Сьогодні в програмі сенсація, політичний Оскар, премію «Аномалія року» вперше вручили в Україні. Депутат Трухін та його ДТП Шредінгера. Юху! Вітання! А взагалі, давай напишемо спочатку, що він виграв, а потім скрізь це видалимо. Як тобі? 12 неспокійних місяців 21-го року, які винесли мозок усім українцям. Доктор Милохі? Милохі, реальний. 12 головних скандалів, яку наша еліта вписала золотими буквами в історію світової корупції, політичної імпотенції та збочення. У, я тобі в рота, не щоб я замовк. 12 переможців, які не засало, а в чесній боротьбі здобули заслужену нагороду. Аномалія 5044 – це координати урядового кварталу в Києві, місця, окупованого настільки темними силами, що навіть відьми і чаклуни обходять його 10-ю дорогою. Останній раз в цьому році нагадую вам, що я Валерій Сараула, а наша програма називається «Аномалія 50». 44. Весь рік вони з гордістю несли не важкі хрест державотворення, а маячню з телеекранів. Шановний слуги Зеленського! На голову не натягнеш то, що у вас там происходит. Перекручували, маніпулювали та бились. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Тікали від гострих запитань, як Порошенко від повістків ДБР, та поводили себе як діти. Мої зайчики. Звичайно ж, мова про українських політиків. Але сьогодні вони отримають по заслугах. Знаєте, мені здається, що Банкова, вона якесь місце проклята. 12 місяців, 12 переможців, 12 головних скандалів 21-го року, які ми ще з вами довго будемо пам'ятати. Доктор Милохі? Милохі, реальний. У, я тобі в рота, не щоб я замовк. Це премія «Аномалія року», український політичний Оскар, де червоний хідник, тобто доріжку вкрали, статуетки попиляли, як бюджет, а деякі номінанти взагалі під слідством. Давайте починати. Зараз буде фейерверк. Починаємо з січня 21-го року. Ох, ніби вчора це було. Відбулась інавгурація Джо Байдена. Тепер він спить не просто на роботі, а в кріслі президента США. А 16 січня в Україні вступив в силу закон про мову. Але не для тіктокерів та дівчат з інстаграму. Досралась мені ваша рідна мова. Та найголовніша подія січня. Ми дізнались, як виглядає туалет в офісі компанії YouTube. Популярний відеохостінг заблокував канал депутата та пропагандиста Олександра Дубінського. Шкода, Шарія до пари не забанили. Це сталося через санкції, які уряд США запровадив проти нього. І хоч останнім часом Сашка майже не чутно, на початку року тільки про нього й говорили. Тому «Аномалія січня» – це Олександр Дубінський. Вітаємо з перемогою. А на черзі у нас «Аномалія лютого». І насичений був місяць. Спочатку Петро Порошенко продав сам собі телеканал «Прямий». Наприклад, ось так вітали його там з днем народження. Україна увійшла в Євросоюз. Україна стала повноправним членом НАТО. Зафіксоване рекордне зростання ВВП України. Під дипломатичним тиском Росія пішла з Донбасу та повернула Крим Україні. Звичайно ж, зараз, мабуть, на прямому серйозна аналітика, поважні експерти в студії, виважена незаангажована позиція ведучих. Давайте перевіримо. Росія пішла з Донбасу та повернула Крим Україні. А ні, мабуть, касету зажували.
чим ще запам'ятався лютий? Марсохід надіслав перше чорно-біле фото з Марсу. О, Ірина Андріївна Верещук, здрасте. Мабуть, Трускавець літала і заблукала. Слуги народу знову зібралися у Трускавці. Саме в цей час шалено популярними стають соцмережа Клабхаус, про яку ви, мабуть, і не чули. Та засідання РНБО. Є розуміння інформаційного тероризму, який ми не можемо допустити з вами. На одному з них прийнято рішення про санкції щодо телеканалів Медведчука. Їх ми будемо захищати журналістів. Ми будемо захищати працівників каналів, які постраждали від безпреділу. А Віктор Володимирович стає переможцем у номінації «Аномалія лютого». Вітаємо! НБО. До речі, у нас невеличке привітання для нашого тріумфатора. Як мені редактори підказують, від Володимира з Кривого Рогу. Дайте відео, будь ласка. Не пам'ятаю, чи була там на білбордах епоха Медведчука. Я думаю, що це частина програми суспільства, а навіть не програми президента України. Я вважаю, що ця епоха закінчується. Який шикарний березень був. По-перше, ми дізналися, що 15 березня – епохальний день для української історії. 15 марта, понедельник, стане тяжелим днем для українського общества, тому що інформація, яка буде озвучена 15 марта, стане історичною для України. Розслідування по вагнерівцям, на яке натякає Гордон 15 березня, не вийшло. Але про це ми ще поговоримо. В березні країну трусунуло по-справжньому. У Зеленського – ковід. Як написала його прес-секретарка Юлія Мендель, на жаль, президент почуває себе добре. А от хто постраждав під час масштабних березневих протестів на Банковій, так це двері адміністрації та табличка «Президент України». Легендарний напис, я вибачаюсь, лох, хіба що на медичних масках не друкували. А зацікавленими в заворушеннях називали то Арсена Авакова, то Петра Олексійовича. Отже, час назвати переможця. Аномалії березня стає... Барабанний дріб дайте. Гучні. Аномалія березня – це... Дмитро Гордон. Дмитро Гордон сьогодні в нашій студії. За мить я буду вітати Дмитра Ілліча. Український журналіст, прекрасно вам знайомий, звісно, Дмитрий Гордон. Це журналіст Дмитрий Гордон. Вітаємо Дмитра! Вітаємо його господаря Ріната Ахметова! А ми рухаємось далі. У нас весна і номінація «Аномалія квітня». Хоч би на щось свята сказав, що у нас весна красива, як Ліна Горбач. Чи навпаки, ну хіба складно? От, до речі, в квітні було складно. Знов заговорили про локдаун. Не вистачало нормальних вакцин. Не через сумнівні телеграм-канали їх діставали. Україну просто накрило коронавірусом. Скільки ще людей повинно захворіти? Скільки померти, щоб уряд, центральна влада зрозуміли, що потрібні негайні заходи? Заходи на державному рівні. А як накрило Києву? Саме в квітні він захищав дисертацію. Києва кандидат наук! Києва кандидат наук! Я прошу, вони вспомнять фамілію цього ідіота? На честь Іллі Києва навіть проспект науки тоді хотіли перейменувати. Але ця петиція аж 600 підписів зібрала. Не вміє хлопець хайпувати? Не вміє. Слышь, пошли зі мною в туалет, я тобі там розкажу і заодно закончу то, що я не начав. Хто в квітні хайпонув на 100%? Це Юлія Мендель. Спочатку вона задала нову моду – чіпляти за декольте сонцезахисні окуляри.
принципі, в цьому нічого кримінального. Але ж не на зустрічі з президентом Франції. Ну, окуляри – це таке. Могла б Макрона і відпихнути від Зеленського. Досвід же є. Тому вже під кінець квітня Мендель звільнили. Я не думала, що у нас є такі великі проблеми. Розповіла, як терпіла дискримінацію в офісі президента і як переживала хейт, який лився на неї впродовж 2 років роботи. Вона явний фаворит в номінації «Аномалія квітня». 100%! І перша жінка, яка сьогодні отримує нашу премію. Вітаємо пані Юлію! І переходимо до наступної номінації. «Аномалія травня». Яким ти запам'ятала травень року, що минає? Євробачення було, де Україна неймовірно виступила. Італійці теж круті, звичайно. What do you know about Ukraine? Who was your favorite song, singer? Ukraine. Ukraine? Ukraine, yeah. Yeah. Ukraine. Unbelievable. Yeah. Thank you. А ще? Уявляєш, ще цього року в студії «Шустера» на Ахметівському каналі. Звичайно, Гордон гнав на Порошенка. Руководство України совершило преступную сделку с руководством России и отдало приказ украинской армии оставить Мариуполь. Да или нет, Андрей? Да, такое было. Да или нет? Порошенко дал. Порошенко з Путіним договорились. Оце швидкість. І року не пройшло, а він вже інше співає. Артист. В травні, до слова, головним музичним альбомом стали плівки Медведчука, які оприлюднив Денис Бігус. Цікаво, що ні Медведчук, ні Порошенка себе на записах не впізнали. Кажуть, це фейк. Перше, я хочу наголосити, що ваша шановна журналістська програма, на жаль, взяла участь у маніпуляції або брехні. А мене цікавить, хто цей містичний головний, з яким кум Путіна постійно на зв'язку? Не про Петра Олексійовича часом мова, а? Там вчора і в п'ятницю спілкувався з нашим тут главним, тому що я був сьогодні і у нашого главного тут утром, да? Да. Нігадують, я тут розмовляв з нашим главним, да? А ще в травні Зеленський в Косоворотці відзначився. А це вишиванка була. Вишиванка. Ванка. Ну, слухайте, ну це не вишиванка, це... Косоворотка. Косоворотка з українським орнаментом. Та краще кажи, хто виграв. У номінації «Аномалія травня» виграє... Ти здивуєшся, але Ілля Кива. Він із журналістами лаявся через свою дисертацію. І Медведчука в суді захищав. В травні був дуже активний. Показали в жопу засуньте ці справки. Ви із бушної б***ді в погонах. Активною творчою діяльністю Ілля Володимирович займався цілий рік. То Путіна вітає з днем народження, то затвор передьоргує. Смерть предателям! Смерть фашизм! Аномалія травня та й цього року. Вітаємо! Червень – це футбол. Євро-2020. Червень – це палаюча Росія від футбольної форми наших футболістів. Скандальний лозунг «Слава Україні! Героям слава!» Тот самий, который после Второй мировой войны взяли на вооружение в украинской повстанческой армии, выступавший на стороне фашистов. Ребята понимают, что они с нами-то не встретятся. Но если бы они сами встретились и в этой форме, я уверен, 10-0. 10-0. Просто вони валялись би, віщали би по полю. Напис «Слава Україні» з футболок згодом прибрали. Шкода, що не замінили на таку. Але ж яка пожежа була в російських пропагандистів. Не менше вогнище розвів Володимир Зеленський, коли на початку червня запросив журналістів на шашличок. Володимир Зеленський пригласив на неформальний розговор журналістів різних зданий і телеканалів. Встреча состоялась на природі, в парку Залесье. Серед приглашених були головні редактори РБК «Україна» Сергій Щербіна, «Інтерфакс України» Олександр Мартиненко, «Українські правди» Сергій Мусаєва, от издання «Гордон» Олеся Бак. Пацман и сам Дмитрий Ильич, присутствовали телеведущие Савик Шустер, Наталья Масичук и другие. Нагодувати чи просто заткнути рота? Треба було нас запросити. І не стали б аномалією червня. А так, Володимир Санич, вітаємо. Дякую. Я дуже дякую.
Thank you very much. Дякую. Thank you. Так швидко, а де інтрига? Драматичне оголошення. Це така супершвидка номінація. Як дружба Гордона з Зеленським. Моя ти розумничка. Михайловичу, ти резину тягнеш, давай швидше. Ти ж сама хотіла з драматичним оголошенням, швидко, пафосно. В липні цього року була лише одна топ-подія, ну серйозно. Скандал Ларісини Цой та збірної України через мовне питання? Ти серйозно? Аваков у відставку подав. Спочатку ніхто не повірив, напевно, навіть президент. Це феноменальне, фундаментальний ідіотизм. Арсен Борисовичу, ви не залишили конкурентам шансів. Вічний міністр раптово відсвів у липні. Разом із липами. І це перемога в номінації «Аномалія липня». Слухай, ну це якийсь турборежим у нас, дуже швидко оголошуємо. Нормально! Кримінальні справи в нашій країні шиють ще швидше. Або прибирають новини з сайтів. Ти про що? Про переможця в номінації «Аномалія серпня». Депутат від «Слуг народу» Олександр Трухін в серпні скоїв ДТП, в якому постраждало аж шестеро людей. К сожалению, ДТП случаються, к сожалению, бувають ДТП у кожного чоловіка. Спочатку головні інтернет-ЗМІ поставили новину про це, а потім вона зникла з 30 сайтів, як і не було. Класна у нас страна. Аномалія! Так, Горбач, це аномалія серпня. Депутат Трухін та його ДТП Шредінгера. Юху! Вітання! А взагалі, давай напишемо спочатку, що він виграв, а потім скрізь це видалимо. Як тобі? По поводу удаления, я не ставил по поводу себя никакую информацию ни за деньги, а ни без денег. Крута идея, але в очах народу у Трухіна все одно заплямована репутація. Слухай, про народ якраз. У нас же є номінація глядацьких симпатій. Ледь не забули, ти ж запитувала думку людей на вулицях. Про що там? Увага на екран, як кажуть. Приз глядацьких симпатій отримує... Як не вам знати, що народна любов – це найвища нагорода. Хто з політичних діячів отримає перемогу в цій номінації? Дивіться просто зараз. У мене просто гендерне питання для жінки, окремо для чоловіка. Для жінки, якому політику ви готові дати? Я чесно не сліджу за політикою, тому не можу відповісти вам на цей питання. А якому політику ви готові вставити? Ніякому. Чому? Ну, не приваблюють. А мізки? У Медведчуку. Ага. Треба. Ставити? Так, да, Порошенко теж було б непогано. Але йому там вже вставили, щось, втік чи щось таке, да. Якому політику ви готові вставити? О, Боже. Що таке вставити? Мізки. Мізки? Що значить? Мозги вправить. Якому з політиків? Я іностранець. Ми якщо їх не знаємо, то ми їх і нічим не підхарчовуємо, і вони не мають тоді сили жити. А в Україні є президент? Не знаєте? Добре. Це чи парламентська, чи президентська держава? Добре. Поки що невідомо. Ставити? З тих, що є, мабуть, всім. Наприклад? Більше чи менше з тих? Наприклад? Наприклад, починаючи з президента, кончаючи нашим мером. Агресивно будете ставляти? Декого агресивно, а декого так, щоб пожурити. Думаєте, швидко кінчите? Не знаю, вони такі вже... Треба пробувати, да? Вони такі вже з досвідом люди, то що швидко з ними не вийде. Якому політику ви готові дати? От зараз нікакому. Якому політику ви готові дати? Чесно, ніякому. Вони не моєму смаку. Якому політику ви готові вставити? Наприклад. Дай тому же Зеленському і Порошенку всім. Тому що всі вони з одного корита питаються, а людям нічого. А як ви будете вставляти? Помаленьку чи швидко?
глаза на очі повернути людей. Якому політику ви готові дати? Ой, ви знаєте, вибачте, ну ніякому. Якому політику ви готові дати? Чесно, ніякому. Скажіть, будь ласка, а ви можете стати на секунду? Я поспішаю, перепрошую. Добрий день. Опаздую. Бачите, оце така любов. Всі попочкою повертаються. Оце така любов. Дати, якому політику готові? В якому сенсі дати? Голоси? Чарівний пендель. Я устроюю. Скажіть, будь ласка, якому політику ви готові дати? Тільки чую слово політика, зразу ні-ні-ні-ні, а фантазія то бурлить, пішла. Є, коротше, у мене кума, врач, але йому візьму 50-літрову поставили, справа з ним. Кому, якому політику? Всім, абсолютно кожному. Давайте хоч декількох назвемо. Президент, це понятно. Порошенко, да? Угу. І Гордон. Клізмо. Так, 10-літрову. Це 10-літрову. Якому ви готові вставити політику? Бувшому чи чи ставити? Ну, я просто питаю, якому? Путіну. А вже українським? Всіх політиків світу, він саме видаючийся. Ви дуже розкішна. Так, от така, яка ви є, якому ви готові віддатись? Всім. Всім? Так. Да. Всіх ви, любите. А ви перше. А всім? Хочете. Всіх любите? Всіх люблю. Всю планету Землю і всю Вселенну. Дуже важко виділити одного переможця, бо народна любов багатогранна. От бачиш, Горбач, наш народ всіх любить політиків, всіх чиновників, всіх можновладців. Так, давай тезисно, чим там вересень порадував? На Апостроф ТВ чи взагалі? Я пам'ятаю, що точно відбувся марш рівності. О, це завжди скандальна подія. ЛГБТ-спільнота одягається як наказ до гурту «Хамерман знищує віруси». Вокруг мене одні гандони. Деяких патріотів-традиціоналістів, які приходять їх бити, одягають мами. А ще відбувся гучний замах на Сергія Шефіра. А, почекайте, треба серйозно було. Він людина з найближчого оточення Зеленського, його особистий друг, кінопродюсер і сценарист 95-го кварталу. Ці дві події схожі тим, що про них забули через 3 дні. Давай про щось масштабніше. Щось ми якось спорт оминаємо, а є в Україні один спортсмен. I'm Phil. I'm very Phil. Успішний? Так, але не без нюансів, дуже віруючий. І коли його б'ють в ринзі по одній щоці, він підставляє іншу. За все він підставляє сам себе, коли не може відповісти, чий Крим. Та от ваша ціль провоцирувати мене і говорити от такі глупості мені, щоб потім якісь люди, ну, не зовсім з нормальним мисленням говорили: "А ти пес, предатель". Все, немає інтриги, давай називай переможця. Олександр Усик! Наша аномалія вересня. Давайте привітаємо. Навіть після тріумфального бою з Ентоні Джошуа. Так, Михайлович, залишилось 3 номінації. Можеш їх оголосити максимально пафосно, щоб музика драматична, інтрига, нерви на межі. Постарайся для мене, а? Легко, я пішов. Пафосну музику, будь ласка. Ми починаємо! Жовтень 21-го року. Що будемо згадувати навіть через кілька років? Як крутили головою в дії? Можливо. Чи те, як Михайло Поплавський відкрив факультет TikTok та грав там зі студентками в кальмара? Пожилой кальмар. Чи трохи не так все було? Знаю, за жовтнем 21-го року будуть сумувати всі, хто звик купувати яловичину за 20 гривень за кіло. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень. Чи, можливо, є людина, яка своїм невіглаством переплюнула навіть Колю Тищенка? Ой,
Боже, яке кончене. Отже, у номінації «Аномалія жовтня» перемагає один дуже нечемний хлопець, який не вміє спілкуватися з журналістами, бикує, вважає себе володарем цього світу. Я зараз кажу про... Боже, навіть Горбунов такого пафосу не дає. Я вже сам тремтю. В номінації «Аномалія жовтня» перемагає Євген Мецгер. Забери мне камеру, что-то И вот это тоже, Игорь. Почистить. Колишній голова Укрексімбанку, який відзначився нападом на журналістів. Як же складно було обійти Миколу Тищенка. Але цьому хлопцю вдалося. Талантіще. З 1 листопада в Україні почали не пускати в громадські місця без сертифікату. І навіть на деякі сайти. Посивівший, Зеленський фоткався в спортзалі. Петро Олексійович ходив по гриби, а Гео Лерос демонстрував хороші манери. Влада оголосила, що дасть 1000 гривень за 2 щеплення. А Белінгкет нарешті опублікували першу частину розслідування по вагнерівцям. Зовсім трохи затримались. 15 марта, понедільник, стане тяжелим днем для українського общества. Гучні події? Безумовно. Але ми аплодуємо людині, яка саме в листопаді раптом знайшла причину всіх українських бід. Ну, какое у меня ощущение? Я говорю, ну, я продолжаю удивляться. І щоп'ятниці розповідає, що в магнітних бурях, природних катаклізмах, еректильній дисфункції, похмільній та низькій зарплаті винен Зеленський. Не без допомоги, наприклад, ось цього пана. В Україні ежегодно воруется из государственного бюджета 40 миллиардов долларов. Разве могу я об этом молчать? Ми зовсім не фанати президента, але тільки в шоу Савіка Шустера, якщо кіт стрибнув на прикрашену ялинку. Гості студії радять придивитися до Зеленського з Єрмаком. Чи не їхня це часом спецоперація? Савік Шустер, «Аномалія листопада». Ваші оплески. Якщо Гордон, Комаровський, Бутусов та Богдан не будуть аплодувати, я зрозумію. Друзі, зараз має бути остання 12-та номінація, але все, фініш, я більше не можу. Скільки ми згадали сьогодні людей, які не роблять наше життя з вами кращим? Хоча мали б. Ківи та Тищенки, Трухіни та Гордони, Зеленські та Порошенки. Досить. Давайте просто вип'ємо з вами келихи за прийдешні... Ти що, тебя припудрило, я не могу понять. Скажи, що в номінації «Аномалія грудня» переміг Гугілашвілі. Розвів тут голубий вогник. Все, роздали всі нагороди. Пішли вже, господі, я не такого пафосу просила. Це була «Аномалія 5044», проект шаманських досліджень та відьмацького моніторингу дій правлячого класу. Вмикайте нас в наступному році і пам'ятайте, гумор – найкращий оберіг. З Новим роком!